Живий вантаж із Туреччини. Прикордонники виявили 7 нелегальних мігрантів із Сирії у віці від 10 до 21 року, які прибули на паромний термінал у Чорноморську, завчасно заховавшись у 3 вантажівках. У такий спосіб іноземці намагалися дістатися до Німеччини, а за організацію такого турне мали заплатити по 3 тисячі доларів кожен із прибуттям до місця призначення із заставою у 2 тисячі доларів. Крім сирійців, на паромній переправі виявили ще одного нелегала з Туреччини, який тікав від кримінального переслідування на Батьківщині. Чоловік сподівався дістатися до Австралії. Прикордонники встановлюють усі обставини правопорушення.